Пейнтпно, ми з вами повертаємось до третього матчу 9-го ігрового дня між представниками Master IT League, Gazik, Scout Gaming Group. Ну, цікаве буде видовище, оскільки гратиме команда з першої п'ятірки турнірної таблиці. Це команда Gazik, яку намагатиметься стримати все ж таки Scout Gaming Group. Останні зустрічі невдало проводили виконавці у жовтих футболках. Були прикрі поразки, про них сьогодні будемо чимало говорити. Однак, звичайно, маючи гру у запасі перед Global Logic, може сьогодні Gazik наздогнати третю команду турнірної таблиці. Сам же Global Logic з результатом 2-0 сьогодні обіграв IBTO кількома хвилинами раніше. А Venga 5-1 переграла свого суперника Agilivate. Таким чином, зараз одна з останніх команд Scout Gaming Group пропускається прикрої помилки і швиденько забиває Gazik. На 50-й секунді зустрічі чудово спрацював Василь, записує своє прізвище до протоколу. Відгукнувся на передачу, десь цей швидкий гол тут же змушує приходити до тями. Scout Gaming Group, яка сьогодні має нарешті голкіпера Івана Красноносова, але він не зміг допомогти у дебюті зустрічі та врятувати свою команду від пропущеного м'яча. Таким чином, завдяки звитязі IBTO тиждень тому над Agilivate, команда Scout Gaming Group з одним заліковим пунктом залишається останньою в турнірній таблиці. Зараз Красноносов, проти нього винник, багато боротьби, Ножкін. Вибиває Андрій м'яч, залишається він на володіннях Василя Мацюри, той на виконання справи хотів від суперника, однак м'яч пройшов повз ворота. До слідів команд давайте зараз перейдемо. Розпочнемо з Gazika. Віталій Шальвіра під номером 1 захищає володіння. Роман Бабич 4-й, 8-й Микола Шиц, 13-й Анатолій Дністрянський, 55-й Роман Винник, 17-й Василь Шахневич, 10-й Назар Замула, 7-й Василь Мацюра. Під номером 2 Тарас Фомуляк, 11-й Станіслав Новак, 9-й Мирон Бойко та 25-й Тарас Штангре. 96-й Андрій Чабан, 99-й Орес Шайноа. Без Керманича Gazik, ну, по крайній мірі, немає у заявці цього клубу. Керманич зараз міг оформлювати дубль досить легко у цьому епізоді. Василь Шахневич, однак, чудово зіграв Красноносов. Знову Шахневич, і Красноносов стає. Розстрілюють стража воріт Scout Gaming Group. Він просить допомогу медперсоналу, ну і в арбітрів зупинити зустріч, поки маємо таку можливість. Богдан Демкович, 3-й Ігор Кравець, 7-й Олег Якимів, 10-й Сергій Чмихов, 1-й Антон Орішкевич та 6-й Олександр Щепанський. Зараз Ножкін біжить на Василя Мацюру, пробиває поворотом Віталія Шальвіра, той все контролював, звичайно, десь в цій ситуації наніс загрози удар суперника. І тепер є змога десь трішки взяти паузу у Красноносова, він розуміє, 1-0, команда поступається з стартових секунд, понісся вперед Gazik. Новачок Master IT League має усі шанси, аби продовжувати боротьбу за медалі найвищого зразка за підсумками другої частини чемпіонату. У випадку сьогоднішньої звитяги матиме 13 залікових очок, ще гру в запасі. В принципі, нас дожене Global Logic, ну, Perfection Lovenga, звичайно, з такими командами, але десь навіть за бронзу у Gazika будуть всі передумови для того, аби чіплятися за підсумками сезону. Звичайно, не будемо забувати про такі колективи, як Global Logic та Alex. Також залишалися ще шанси у Agilivate, але так як підопічні Назара Станкевича вже поступились, тому їм потрібно десь, звичайно, залишатися в обоймі тих команд шостих і боротися з колективами трішки нижчого гатунку. Ну, по крайній мірі, за підсумками першого кола. Звичайно, всю цю ситуацію можна буде виправити уже взимку в рамках сезону 2021-2022 року. Гру для вас обслуговує Іван Вишиваний, йому допомагає Роман Хом'як, коментує для вас сьогоднішні зустрічі Олег Чунес. Також хочу відзначити тільки одне, що в рамках матчів, які відбуваються цього тижня, я десь з точки зору своїх бачень, тих матчів, які коментую, ну і суб'єктивного поля зору намагаюся визначити кращих, на мою думку, у складі кожної з команд сформулювати таким чином символічну збір. У складі Scout Gaming Group, ну, важко, насправді це десь після цієї атаки передача на Шахневича не пройшла. Хотіли знайти у цій ситуації 17-го номера, Роман Винник втратив
зараз позиції, його заблокував суперник. Чудово діє у цій ситуації. Чмихов взяв на себе суперника, а Ножкін віддав невдалий пас на Олега Якимєва. Повертаючись до обговорення, Scout Gaming Group, ну швидше за все, тут є Сергій Чмихов та Олег Якимєв, які, на мою думку, на двох, ну де, звичайно, мають перевагу над іншими партнерами по клубу стосовно моїх вподобань, ну і тих дій, які я бачив у попередніх зустрічах. Так, кожен забивав небагато м'ячів, в принципі, відзначу тільки те, що насправді сам колектив Scout Gaming Group забуває дуже. Але порушення правил у цій ситуації Роман Хомляк показує, що порушення правил відбулося фактично перед самою лінією штрафного майданчика. І потрібно зараз буде виконувати це право гравцям у жовтих футболках Василь Мацюра. Можливо, йому залишить це право, але Станіслав Новак забрав снаряд у своїх рук, встановив, хоче він пробити поворотом суперника, швидше за все прямим ударом. Намагатиметься поцілити у дальню дев'ятку воріт Красноносова. Непогане виконання. Зараз підіймає руку вгору, йому потрібно зашнурувати футбольну амуніцію. Зняв десь одну з рукавиць, можливо, і хронометристу також слід зупинити ігровий час. Йому у цьому допомагають партнери. Андрій Ножкін підійшов. Ну і у цій ситуації, як вірний друг, поступив. Наразі у 6,5 хвилин, проведених на майданчику, команда Scout Gaming Group не є хлопчиком для биття. Ну, це дуже важливо для цього клубу. Як правило, перші тайми проводить досить непогано. Плеяда виконавців у блакитно-синіх футболках. Зараз атака. Через правий край удар з правої не вдався. У цій ситуації Мирону Бойку заблокували цей задум суперники. З правої пробував відповідь Василь Мацюра. Теж цей постріл був заблокований. Ну і повертаючись до обговорення кращих виконавців у складі Газіка, десь, звичайно, відсутній був останні кілька зустрічей Микола Шиц, але він, на мою думку, був одним з кращих у когорті тих виконавців, яких мені довелося та спостерігалось бачити та коментувати. Зараз м'яч у сітці 2-0. Як же легко вдалося Станіславу Новаку з другої спроби вразити володіння Красноносова, і рахунок на табло у нас змінюється. Все дуже воно у нас відбувається, десь, звичайно, без шансів для одних, ну і для інших без серйозного супротиву. Цього разу Чмихов з м'ячем, ну на Сергія покладені чималі надії. Він пробив, потрібно десь зараз Богдану Демковичу теж заспокоїти власні нерви, розіграти якісніше цей кутовий удар. Встановлює м'яч на куті майданчика, відраховує у нас рефері секунди. Контратака, Газік 3-1 виходить. Потрібно такі речі реалізовувати швидше. Заборився з прийняттям рішення у нас Мирон Бойко. Праворуч був партнер, ліворуч також. В принципі, хлопці все зробили для того, аби вийти у хорошу контратаку. Багато боротьби. Зараз Демкович там Мацюра зустрілися. І просить у нас Хомляк без порушення правил діяти, адже такі речі можуть призвести до травм і ушкоджень. Можна продовжувати гру. Ножкін відібрав в межах допустимих норм снаряд у суперника. Непогано Чмихо. Проти нього Мирон Бойко влучає у суперника. Залишається він у володіннях Scout Gaming Group. Передача на правий край. Немає сьогодні Андрія Кузьміна. Контрвипад. Є можливість у Мирона Бойка. 3-1. Забивати можна. Удар. Передача і м'яч у сітці. Як же здорово зараз розібралися у цій ситуації втрьох. Роман Винник на допомогу прийшов під 99-м номером Орес Шайно. Того голу стає саме Мирон Бойко. 3-0. І це насправді вже серйозна заявка на звиття. По крайній мірі, за рахунок чого Scout Gaming Group може сьогодні нав'язати боротьбу супернику. Питання залишається відкритим. Ну і от такий спосіб зараз дуже важливо десь не пропустити четвертий гол. Далі Шальвіру ми сьогодні фактично у грі не бачили. Чверть матчу вже позаду. Влучає зараз у Мирона Бойка цією передачею. Орес Шайно віддав невдалий пас. Газік атакує через правий край Мацюра. Можна прострілювати було Василю. Він це й робить. Бабич був на дальній стійці. Красноносов переможцем. Іван у ближньому куті
парирував цей простріл, передача чи удар, не зрозуміло. Шальвіра залишив власні ворота, тут відзахищався Віталій. І змушений зараз повертатися назад. Нагадаю, що тиждень тому Газік мав свою гру, ну, цей матч не хоче команда швидше за все що згадувати, оскільки там насправді влетіло їй чимало. Нагадаю, що Scout Gaming Group попередній тиждень пропускав. Руслан Марченко деякий час захищав ворота своєї команди, зараз після цього епізоду м'яч у сітці дублів. Мирона Бойка. За останніх 2 хвилини він уже вдруге вражає володіння чергове своє прізвище до протокол. Хочу тільки сказати одне, що Perfection з результатом 6-1 переграв Газік. Ну і це насправді був удар десь нижче пояса для Віталія Шальвіра та його команди, оскільки на старті турніру Газік виглядав досить привабливо, ну і фатальним стала зустріч проти Авенги, де по ходу дуелі перемагали вони з рахунком 3-2, але поступилися у підсумку 5-3. Після цього Газік теж у непростому матчі здолав Аджілівей 3-2, потім тур пропускав, зазнав поразки від Perfection, ну і звичайно десь цих 2 поспіль неприємних зустрічі проти лідерів турнірної таблиці опустили команду на 5-ту сходинку. Дуже важливо буде у майбутньому для Газіка показувати свій клас. Нагадаю, що в першому матчі не мали супротиву від команди UK Tone-Up. Там переграли, поступаючись 2-0, супротивника 4-2. Після цього Газік 5-2 переграв Global Logic. Там також все було на користь команди у жовтому. Зіграв у нічию за Венгою СЄ, це була перша втрата очок. Потім була дуель проти Авенги, ну звичайно з командами трішки вищим класом, не переливки Газіку, Perfection, Авенга та Авенга СЄ забирали очки, хтось по максимуму це зробив, Авенга СЄ зіграла у нічию. Звичайно підопічні Івана Москвіна, це друга команда Авенги. Авенга СЄ, яка залишається на 6-й сходинці, десь очікує на втрату очок від Елекса та Газіка. Також протягом досить тривалого часу не поступалися, однак Perfection там наколотив чимало голів супернику, ну і змусив десь Івана Москвіна пороздумувати над подальшими перспективами свого клубу. Була поразка від Авенги, була від Perfection, ну і звичайно це все опустило на 6-ту сходинку підопічних Євгена Москвіна. Зараз непогано, яким є передача, а Ножкін, гол престижу. Чи можливо зараз у цій ситуації все ж таки прийдуть у себе гравці Scout Gaming Group. Ну важливо було десь забити, відзначимо яскраву передачу. Це від Олега Якимєва і Андрій Ножкін. Вперше з моєї пам'яті у цьому сезоні забиває ворота суперника свій гол. Лунає свисток арбітра з центральної частини поля. Розпочинає Газік, ну таке зустрінеш сьогодні рідко, передача на правий край, Мирон Бойко простріл і м'яч у сітці. Своїм дублем у відповідь Станіслав Новак відповідає недовго на устах гравців команди Scout Gaming Group. Голови хлопці зараз опустили, оскільки пропускають швидкий м'яч у відповідь 5-1. Насправді це той рахунок, яким сьогодні гра не закінчиться, зараз без порушення правил відбирають м'яч у Чмихова. Незадоволений десь Сергій, лише аут показують арбітри. До речі, у списку бомбардирів у нас відбулися певні ротації. Дмитро Шаян у нас догнав Руслана Фуртаса, тепер у представника Авенги та Авенги СЄ по 7 влучних ударів. Матиме змогу ще сьогодні Руслан Фуртас, можливо одноосібно знову вийти вперед, оскільки дуель проти Елексу. Як на мене, носитиме статус центральної, не забиває у цій ситуації. Представник команди Scout Gaming Group, якщо мені не зраджує пам'ять, це пробував Сергій Чмихов, хапався він за голову. А десь Мирон Бойко хотів піти на хет-трик. 5,5 хвилин ще грати у першій половині зустрічі. Нагадаю, Газіку все дуже легко вдається у цьому поєдинку. Десь, звичайно, і Віталій Шальвіра зараз буде трішки намагатися виходити частіше вперед, оскільки йому сумно у власному штрафному. Так, одного разу він вже пропустив. Ну, але це не щось вагоме.
на що би могли розраховувати представники Scout Gaming Group, оскільки немає зараз якихось певних передумок, чого можна би було врятувати цю зустріч загалом. Непоганий удар від Бабича, Красноносов, немов білка у колесі, крутиться знову Бабич, цього разу вище врит та повз борота. Красноносов кидає ліворуч. Не бачить продовження у цій ситуації, лише зараз Якимів на лівий край. Потрібно десь атакувати, жвавіше. Зараз на Чмихова прийшла передача. Богдан Демкович залишився спереду, хотів Шахневич теж оформити дубль. Знайшов Новака, той п'ятоє від стійки, чудовий гол забиває Станіслав Новак. Ну десь це взяття в ритм, можливо, потягне за собою на статус. Кращий гол тижня. Хет-трик від Новака. Ну, з моєї пам'яті зараз Станіслав забиває п'ятий гол у сезоні. Будемо у перерві рахувати усі взяття в рит від Станіслава. Можливо, він також уже нас доганяє десь Шиянова та Руслана Фуртаса. Ну, якщо і не обганяє їх загалом. Непогано він влучає в рота суперника. Записує хет-трик до свого активу. Атакує цього разу Scout Gaming Group. Якимів. Потрібно десь дочекатися перерви, можливо, взяти тайм-аут. Потрібно спілкуватися частіше між собою, представникам обох команд. Ну, зараз битва, знаєте, такого собі андердога проти одного з лідерів турнірної таблиці виглядає на користь Газіка, приблизно як поєдинок важкого вогика у боксі проти боксера там з 60 кілограмами. А от демонструє у нас Роман Хомляк. Повинен розіграти Василь Шахневич на пару з партнерами. 17 хвилин позаду, ну невдала передача вперед від Євгенія Балана. Десь, звичайно, він не відчув швидкості Сергія Чмихова і потрібно тут же бігти назад. Станіслав Новак аналогічно не відгукнувся на передачу винника. Часом пан Бабич присів на лаву запасник. 6-1. Питання залишається досить відкритим. Забиває Scout Gaming Group другий гол у ворота Віталія Шальвіри. 6-2. Це вже як у тенісі, знаєте, кожен сет триває за таким результатом. 6-2, 6-4, коли вдається без тайбрейку. Рахунок приблизно як тенісний зараз у нас зустрічі. Відзначився у Scout Gaming Group Євгеній Балан. Він стає автором свого м'яча. В принципі, також це лише перший гол для Євгена у турнірі загалом, попри те, що Scout Gaming Group вже зіграв 6 матчів. Передача на правий край. Знову удар цього разу від Романа Винника, напрошується, він пробиває. Міч проходить повз ближню стійку врит суперника і на цьому атака завершилась. Ще є хвилина та 40 секунд, можливо зараз вдасться десь на контратаці зловити Балан. Котить у дальню стійку, Шальвіра забирає снаряд у руки. Потрібно десь зараз скидати вперед, Роман Винник. Помиляється, Ножкін йому ставить спину, без порушення правил фіксують арбітри. Можна Новаку бігти далі, оформлювати покер, може 11-й номер, але Красноносов у цій ситуації. Нагадаю, що Scout Gaming Group пропустив матч проти команди Авенги. Це все було пов'язано тоді загалом. Цілий тур не відбувся ще 3 тижні тому. Наприкінці червня, 30-го числа, як зараз пригадую, тоді ці погодні умови, які перекинули і вишку. В принципі, все, що відбувалося тоді на майданчику, насправді десь нагадувало страшний сон. Зараз м'яч ледь втретє не влетів у ворота Віталія Шальвіра. Близьким був до дубля у цій ситуації 11-й номер Scout Gaming Group. Сьогодні на двох Станіслав Новак та Євгеній Балан уже забили 4 м'ячі, один із них в активі гравця у сині-голубій футболці, ну і хет-трик в активі Новака. Зараз він знову зі снарядом, передача п'ятої, сьогодні дуже активно працює Станіслав Новак і цього разу свій гол до активу. На сатабло стає рахунок 7-2. Потрібно десь, звичайно, віддати належне за цю комбінацію Газіку. Посипався Scout Gaming Group. Десь, звичайно, з першим було зрозуміло, що сьогодні буде не переливки. І на цьому у нас лунає свисток про завершення першого тайму. Рахунок на табло 7-2.
дуже багато роботи буде. Монтажеру це однозначно залишається відкритим тільки одне питання. Скільки голів заб'ють команди у другій половині зустрічі? У нас невеличка пауза, повернемось зовсім скоро.